Тема сьогоднішньої програми стосується кожного татусеві діти. На що готовий батько, який залишився сам заради своєї дитини? Чи під силу така ноша чоловікам? Як діти готові віддячити людині, котра присвятила їм усе своє життя? Саме зараз ви побачите батьків-одинаків, які самостійно виховують своїх дітей. Часом вони наражаються на проблеми, про існування яких навіть не здогадуються. Дивіться одразу після новин. Ток-шоу стосується кожного, програму, яка змінює життя.